Нікополь – місто незламних і нескорених. Цілодобово ворог накриває місто артилерійським вогнем, будинки місцевих атакують і ударними дронами. Є вулиці, де не залишилося жодної вцілілої хати. Але у місті продовжують жити і працювати люди. Із Нікополя репортаж моєї колеги Олени Мандалюк. Тут уже все обстріляно, отсюда і до кінця. Нікополь – старий квартал. Звідси видно берег тимчасово окупованого Енергодара. Ворог систематично обстрілює цю прибережну територію. Тут не те, що жити, навіть просто ходити небезпечно, кажуть місцеві. От ця вулиця – це найопасна. Найопасна вулиця. Так що от цей проміжуток я стараюсь швидко проскочити. А якщо починають стріляти, то ну, в церкву за щось прятатися, за якісь хоч стіни. Втім, тут і досі продовжують жити люди. Я ходю до бабушки, їй завтра 100 років і 4 місяці. Ольга – соцпрацівниця, має кількох підопічних у цьому районі. Дорогою до них намагається не затримуватися на вулиці. Тут йдеш, Богу молишся, тоді доходиш, зробиш свою роботу і таким самим чином, а то визиваєш таксі. Тому що життя на дорожі, а люди ждуть. Вони ж самі, тут їх немає. Тут мене знають всі собаки, всі кошки, усі люди. На прибережних вулицях вцілілих будинків майже немає. Вибиті вікна, зірвані дахи, посічені осколками фасади. Місцева школа для окупантів узагалі немов стратегічна мішень. Дуже страшно. Тим паче у нас 21 числа... Дві працівниці загинули під час першого прильоту. Побитий фасад, вікна запоті фанерою, але жити можна, каже про свій дім Петро. Він та його дружина залишаються в небезпечному районі, навіть попри постійні обстріли. Не бояться тільки дурачки і п'яні, всі діти теж бояться. А так, ну, привикаєш. Плоха привичка, звісно, ну що робити. Ні, якщо зразу не уїхали, то і дружина сказала, сама не поїде. Все. Я каже... І в горості, і в радості, так, значить, місць. Окупанти лютують, каже чоловік. Якщо раніше атакували місто переважно вночі, то нині тут гучно майже цілодобово. Ворог використовує снаряди і великих, і малих калібрів. У Нікопольській районі військові адміністрації кажуть, уже кілька місяців, окрім важкої артилерії, росіяни застосовують ударні дрони. Ми для себе розуміємо, що це загострення по всій лінії з розмежування з росіянами. Тобто, скоріше за всього, є якась системна команда на посилення саме терору прибережних територій в нашому випадку, або прилеглих територій до лінії розмежування. Під ударом усі прибережні громади Нікопольського району. За майже 2 роки війни тут понівечено понад 5000 об'єктів. Переважно приватних будинків, але є постраждалі і заклади освіти, і підприємства. Крім прямої там військової агресії, скажімо так, є ж агресія економічна, коли росіяни обстрілюють підприємства, змушують людей виїжджати. Підприємство або закривається, або воно втрачає робочі руки і тому зменшує об'єми робіт свої. Це веде до того, що бюджети місцеві сідають, на жаль, вони зменшують кількість надходжень. Тому ну, є підґрунтя такі, що наступний рік буде важкий економічно. Нікопольці, що продовжують жити під ворожим вогнем, потребують фінансової та гуманітарної допомоги. Допомагають міжнародні фонди та благодійні організації. Посадовці сподіваються, наступного року ця підтримка не припиниться, адже від неї напряму залежить життя тисяч людей у прифронтових містах і селах. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиць телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».